Стрімке зростання цін змушує українців вчитися заощаджувати. В інтернеті вже цікавляться, хто пробував попелом прати білизну. Які результати? Глядачі кременчуцьких новин не тільки скаржаться на тотальне подорожчання, а й діляться своїми рецептами економії. В наступному сюжеті Іванка Підстреле зібрала найпопулярніші варіанти. Якщо ви бажаєте зекономити на абонементі в спортзал, до вашої уваги новий фітнес-клуб під відкритим небом. Доступні ціни, а також літній душ, консультація тренера і свіже повітря. А це постільна білизна – найактуальніша тенденція сезону. Ось так можна зекономити на нових шкарпетках. Щодо розважальної програми – наступна пропозиція від іноземних експертів. Якщо ви не знаєте, що подарувати коханій, пропонуємо набір прикрас «Антикриза», зроблений з екологічно чистої та свіжо девальвованої української гривні. Має в комплекті дві насадки – гречка та сірники. Сіль та цукор готуються до випуску. А це найбажаніший букет для української дівчини. Кардинально новий напрям у сільському господарстві – дощовий черв'як зі смаком устриці. А тут ми бачимо прекрасний приклад розміщення безкоштовних оголошень. Не вистачає грошей на ліки, ціни на які збільшилися втроє. Не засмучуйтесь, лікування феном доступне і дієве. Також українці винайшли спосіб швидкого збільшення валютних заощаджень у 4 рази. Просто якраз 2-3. Для прекрасної половини людства пропонують бюджетний варіант збільшення грудей, а ось така підказка для хлопців, які прагнуть здивувати дівчину і прибути на побачення в чорному БМВ. Що ж до відпустки 2015, не відмовляйте собі у літньому відпочинку тільки через те, що долар виріс втричі, а Крим анексували. Українці знають, як якісно відпочити з друзями, порибалити і насолодитися романтичними вечорами заощадливо. Для тих, хто проти підвищення цін на комуналку – комфортабельні одномісні економ-гамаки. І наостанок – справжня знахідка для кіноманів. Як створити свій приватний домашній кінотеатр, висока якість картинки і звуку, якими ви зможете насолодитися вдома, не переплачуючи шалених грошей.